Вітаю, з вами компанія Texas Rentals. Це відеоінструкція з експлуатації дизельного генератора SDMO R44C3 номінальною потужністю 30 кВт. Для того, щоб розпочати роботу на цій станції, по-перше, треба увімкнути масу. Перемикач знаходиться ось тут. Далі ви йдете до контролера та повертаєте ключ у положення ON. Контролер завантажується протягом 30 секунд. Якщо в нижній частині екрану у вас є якісь помилки, які супроводжуються червоним або жовтим світлодіодом, тоді треба одразу повідомити нам про це за номером телефона, вказаному на генераторі. Якщо ж у вас все добре і немає ніяких помилок, тоді ви натискаєте кнопку «Старт» і протягом 10 секунд запуститься двигун. Після того, як ви запустили двигун, треба дати йому поробити хвилину на холостих обертах. І тільки після цього ви можете під'єднувати навантаження, тобто вмикати ось цей автомат, якщо під'єднуєтесь через кабель, або ось ці автомати, якщо через сокети. Зверніть увагу, якщо ви під'єднуєтесь через кабель, вам треба обов'язково заземлити генератор. Це можна зробити за допомогою цього колишка, який можна просто вбити у землю. В процесі роботи станції ви можете бачити її основні показники, гортаючи їх оцим маленьким колесом. Зупинка станції відбувається строго у зворотньому порядку. Тобто спочатку ви від'єднуєте навантаження, вимикаєте автомати. Після цього даєте двигуну поробити хвилину на холостих обертах. І тільки після цього натискаєте кнопку «Стоп». Зверніть увагу та будьте обережні. Якщо ви вимкнете станцію, не від'єднуючи навантаження, тобто не вимикаючи автомати, є висока вірогідність, що альтернатор вийде з ладу. Також ми просимо вас відстежувати кількість напрацьованих мотогодин для того, щоб завчасно повідомити нас про необхідність робити наступне технічне обслуговування. Для цього вам треба порівняти кількість мотогодин на лічильнику з кількістю мотогодин на нашому стікері в графі «Наступний сервіс». Дякуємо, що обираєте техніку від компанії Texas Rentals. Ми завжди поруч.